Чернігівський боксер Денис Песоцький завоював бронзову нагороду на міжнародному турнірі з боксу, що днями завершився у Тбілісі. Він виступив у ваговій категорії 69 кілограмів. Загалом збірна України на цьому змаганні здобула 15 нагород, а її лідер Олександр Хижняк був визнаний найкращим боксером турніру. У напруженому фінальному поєдинку він зміг перевершити суперника з Грузії Георгія Харабадзе.